нагадаю, ви дивитеся новини громад і далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. У Солопковецькій ОТГ продовжують ремонтувати дороги. Першочергово візьмуться за ті, впродовж яких тягнули водогони. Поточний ремонт проведуть на 17 кілометрах сільських шляхів. Почнуть із тих, де курсує шкільний автобус. Це буде білощебіневе покриття по тих дорогах, де ми прокладали водопроводи. Де проходили роботи, де проходили водопроводи. Ну і ті, які потребують ремонту, там, де будуть їздити шкільні автобуси. Автодорогу, що веде до села Лісоводи Городоцького району, також почали латати. Протяжність відремонтованого шляху складатиме понад 1,5 кілометра. На це було виділено понад 5 мільйонів гривень державних коштів. Також після укладання асфальтобетону будівельники облаштують узбіччя. Тут проведено ремонт ділянки дороги в Лісоводах протяжністю 1 км 600 м. Вартість 5,9 мільйона гривень. На сьогоднішній наразі роботи ще не закінчені. Вони будуть продовжені з формування узбіччя дороги. Полонська ОТГ задумалася над збільшенням власних надходжень. Одним з ключових напрямків зростання доходів у громаді вважають легалізацію трудових відносин. Аби заробітна плата була чистою, а праця законною, робоча група міської ради провела перевірку торгових точок міста Полонного. Роботодавцям та працівникам роздавали інформаційні пам'ятки, повідом про незадекларовану працю. У Вовковинецькій ОТГ готується до 1 вересня. Керівництво громади вже оголосило тендер на закупівлю мультимедійних комплексів. З державного бюджету виділили 500 000 гривень. Проектори, дошки та ноутбуки планують передати класам з природничо-математичним нахилом. Це мультимедійний комплекс, це гроші обласного бюджету. Мультимедійна дошка, проектор, ноутбук, природничо-математичний заклад, це старші класи. Понінківська ОТГ взялася за власний імідж та туристичну привабливість. Так, нещодавно у громаді з'явився презентаційний банер великих розмірів. Встановили його при в'їзді у центр ОТГ. Тож тепер усі, хто завітає до Понінки, зустрічатиме об'єкт, на якому зображені визначні місця краю. У Меджибіській громаді організували пізнавальний історичний квест «Ігри Меджибожа». Участь у змаганнях взяли 3 місцевих команди, по 6 гравців у кожній. Учасники та переможці кажуть, такі заходи насправді цікаві, адже окрім гри, більше дізнаєшся про рідний край. Я завжди схвально ставлюся до таких подій, які відбуваються у Меджибожі, і, зокрема, сьогодні, коли селищна рада організувала таке дійство, цей квест, який називається «Ігри Меджибожа», моя команда, головою якої я був, ми прийшли перші, тому що ми, як виявляється, найкраще знаємо історію Меджибожа. І я хотів би, щоб такі квести, такі ігри проводилися у нашому містечку як найчастіше. У Доражні знову лунала вулична музика. Впродовж дня музиканти, професіонали та аматори, музичні колективи, ансамблі, школи та гурти мали можливість виступити на одній сцені вуличного фестивалю. Присутнім сподобалися усі, незалежно від рівня підготовки та репертуару. Музика без обмежень. У Доражні відбувся День вуличної музики. Цього року організатори його проводять вдруге через великий ажіотаж бажаючих виступити. Фестиваль був заснований у Києві в 2014 році. Ідея вільного мікрофону народилася в учасників громадської організації «Логістичний штаб». Згодом майже півсотні містечок підхопили ініціативу. До прикладу, у Доражні це вже 6-й фест. І вже 3 роки поспіль на нього приїжджає хмельницький гурт «Dot Going». Хлопцям тут подобається виступати, кажуть, такий формат дає можливість кожному реалізувати свій талант. Необхідно робити такі фестивалі, як можна почаще, да. Тобто, дуже-дуже подобається. Сьогодні будемо грати 12 пісень. Одна з них 3 нових, а на, кстати, вашого мешканця міста Доражнице Тараса Нечипорука, він запропонував цю пісню, ми її відрепортували. Він також грає в нашому составі на соло-гітарі. Комбіновані тренажери, стійка зі штангою та боксерські груші. Чемеровецька ОТГ отримала благодійну допомогу. Днями у Сокиринецькій школі облаштували спортивний зал з тренажерами для різних груп м'язів. Такий подарунок діти отримали завдяки перемозі у районній олімпіаді.
Це усі новини громад на сьогодні. Побачимося вже завтра. А зараз повертаємося до інформаційного випуску.